Динамах, якнайшвидше повернення на футбольне поле. Дай Бог, щоб все минулось, все обійшлось, все так мінімально втратило. Бачите, обличчя Андрія Шевченка, тут зараз всі стурбовані. Всі стурбовані, тренерський штаб Київського Динамо, ви бачите обличчя Мірчі Лученко, дуже-дуже неприємний момент на старті цього матчу. Лученко підходить там до Миколенка, запитує, що трапилось, ну... Мусимо повертатись до футболу. Перша заміна у складі Київського Динамо. Олександр Караваєв виходить на лівий фланг оборони Динамо замість Віталія Миколенка. Олександр Караваєв, який 5 сезонів провів у складі Луганської Зорі, 166 матчів зіграв. За Зорю був проданий у 2019 році за 2,5 мільйони євро в Київське Динамо. Основний футболіст національної збірної України, але як правий захисник, футболіст, який набрав дуже хорошу форму і, напевно, розраховувався таки на вихід у стартовому складі в цьому полі, коли віддав перевагу Томашу Кіньйорі. Тренерський штаб Мірчі Лученка на правому фланзі оборони. Криває вже на тиранку захисником, сьогодні тут грає Віктор Циганков. І Олександр Караваєв з'являється на полі, виходячи на лівий фланг захисту Київського Динамо. Лученко.